11 травня приблизно десь на пів шосту годину вечора по вулиці Соборній 31-річний чоловік, мешканець міста Хмельницького, здійснив самогубство. Він не є жителем даного будинку, тобто він його вибрав для того, щоб вчинити самогубство. Піднявся на 13-й поверх на балкон загального користування і здійснив стрибок. По даному факту, відкрито провадження за частиною першої статті 115 п'ятнадцятого, самогубство.